Понад 15 тисяч жителів півдня України минулого року виїжджали на заробітки до Польщі. В аналітичному центрі агенції з міжнародного працевлаштування Grammy Personal пульс трудової міграції підсумували, що 80,6% українців обирають роботу в сусідній країні саме через економічний фактор. Зокрема, одеситів приваблює не лише можливість більше заробити, а й спрощені умови в'їзду для трудових мігрантів у період пандемії. На протяжении всего пребывания работников Польши мы ведем его документацию, то есть чтобы он пребывал на территории Польши легально. Есть координатор, который в каких-то текущих вопросах помогает. Если вдруг работа не подходит, подбираем новую работу и делаем все, чтобы нашим работникам было комфортно пребывать и работать на территории Польши. Частіше жителі півдня обирають вакансії без досвіду роботи. Це рибні та м'ясні виробництва, а також фабрики з розробки деталей. Польські компанії приваблюють українців безкоштовним житлом, покриттям витрат на харчування та добре оплачуваною працею. До того ж, компанії-рекрути допомагають нашим заробітчанам з юридичними питаннями та займаються оформленням необхідної документації. Найбільш затребувані серед українців – люди до 35 років, що виїжджають на заробітки на 3-6 місяців, а потім повертаються назад. Також у Польщі вітають сімейні пари. 50% з усіх, хто їде працювати за кордон, залишаються там на постійне проживання. Сім'ї здебільшого працюють в одну зміну на одному підприємстві, але на різних процесах. Зазвичай це склади одягу чи фабрики з розробки механічних деталей. Вводят такие программы для молодых семей, то есть 500+, когда каждая семья каждый год, каждый месяц получает 500 злотых на одного ребенка в семье. Есть еще программа «Добрый старт», когда получает 300 злотых перед школьным сезоном на ребенка для того, чтобы сделать покупки для школы, что тоже является привлекательным для семей в Польше. Украинцы являются лидерами по покупке недвижимости в Польше. И можно отметить, что начиная с 2018 года очень активно едут уже предприниматели, которые начинают строить бизнес в Польше. Цьогоріч у січні попит на вакансії зріс на 37,3% порівняно з аналогічним періодом 2021 року. Серед затребуваних на польському трудовому ринку українців є також категорія віком від 45 до 60 років. І на відміну від вітчизняних підприємств, для охочих знаходять робочі місця через великий попит на кваліфікованих робітників. До того ж, країна активно будує порти та потребує близько 100 тисяч нових працівників. Зазначу, що українці, які офіційно працювали за кордоном та платили там пенсійні внески, можуть отримувати пенсію в Україні, але за умови, що з країною укладено договір про соціальне пенсійне забезпечення. При цьому пенсійний фонд бере до уваги як стаж, напрацьований за кордоном, так і заробітну плату, отриману в іншій країні.